День народження Михайла Грушевського до пам'ятника у центрі міста прийшли десятки людей, аби віддати шану відомому українцю та відзначити 153-ті уродини. Присутні поклали квіти і заспівали гімн України. Історик Грушевський у 1894-му переїхав до Львова, де працював у Національному університеті впродовж 18 років, мав тверді погляди щодо української незалежності і самостійності. Михайло Грушевський був головою Української Народної Республіки. Відзначити день народження Грушевського у Львівському музеї-садибі будуть 3 дні. Львів завжди дуже уважний до своїх історичних постатей. Ну, найперше, Львів ми вважаємо не тільки місцем праці Грушевського, адже у 1894 році, приблизно у такій порі, Грушевський приїхав до Львова з великими сподіваннями, з великою надією. Був це молодий професор, який обійняв кафедру всесвітньої історії спеціальним оглядом на історію Східної Європи. Надії покладалися на молодого професора величезні.